Олена Алб народилася 18 червня 1917 року на Тячівщині. Цими днями вона відзначила свій 103-й день народження. Привітати Олену Тодорівну. З ювілеєм приїхали і діти, і онуки, а є в неї і правнуки, і навіть праправнуки. Всі знають бабусю Олену як працьовиту і оптимістичну жінку. Кажуть, що попри такий поважний вік, вона так і залишається тією ж невтомною господинею. Позапрошлому году і картошки, і син все обирала, контролює, все, і тепер вже пам'ять, все знає. Спрашує, де корова, де все вже. Рідні бабусі в один голос стверджують, секрет її довголіття в доброті. Вона дуже хороша. Вона як мать моя рідна. Навіть плакати хочеться. Вона дуже хороша. 48 років у нього невеста вже. Вона взагалі, ми ніколи не ругались. Отака сікров, як вона, нету. І не буде ніколи. Ні, вона дуже хороша. Я її люблю, як мать родна. Я її купаю все время. Коли ухажуюсь. Завітав на свято і сільський голова Глибокого Потіка Василь Буга. Говорить, що довгожителів у їхньому населеному пункті чимало. Одна за 100 років маємо десь, двоє-троє ще є, 95, 98 і 96 ще є. Тож троє людей, ну, 100, за 100, лише поки що одна 103 роки, і ця, хочу підмітити, що сама довгожительниця в нашому Тячівському районі. І вже традиційно привітав довгожительку і народний депутат України Василь Петьовка. Від його імені пані Олена отримала цінні подарунки.